Найкраще вітання, шановні любителі рукоділля. Сьогодні я пропоную вашій увазі техніку бісерного плетіння, при якій вироби мають однаковий орнамент з обох боків. На голку з робочою ниткою нанизую 7 намистин, ось вони. Голку з намистинами вводжу під нитки. Закріплюю намистинки, протягуючи голку через кожну з них. Ось дивіться. Ось так. Зверніть увагу, у мене є натягнутих 8 ниток основи. Тобто на одну нитку більше від кількості намистин в рядочку. Знову нанизую 7 намистин. І знову закріплюю ці намистинки в такий самий спосіб. Так виконую необхідну кількість рядочків, слідкуючи за вибраним орнаментом. Така техніка ткання бісером зазвичай використовується для виготовлення картин та різноманітних прикрас, серед яких значне місце займають гердани. Підбір матеріалу залежить від виконання певного виробу. По завершенні роботи зайві нитки закріплюють або ж утворюють бахрому, нанизуючи на них намистинки. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути свіжі відео. У мене ще є багато цікавих ідей, які я маю намір показати вам. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.